Свято для забутих державою. Діти-інваліди, яких не покинули батьки, все життя лишаються на узбіччі. Навіть більше, ніж сироти з обмеженими можливостями. Батьки бідкаються, аби домогтися від влади підтримки. Єдиний варіант – це відмовитися від власної дитини, а потім її всиновити. А інакше система не працює. Є батьки, на них і сподіваються. Як благодійники влаштовували свято для покинутих долею, але зберігших рідних неповнолітніх інвалідів – далі в сюжеті. Радіон змалку не вставав на ноги. Вроджена вада спинного мозку прикувала його до інвалідного візка. Зараз хлопець уже студент-заочник. Дуже бідкається на сходи та ліфти, що не працюють. Але зараз він щасливий. На святі в першому ряді. Насладіться. От оркестр прекрасно грає. Вроде будуть номера танцювальні. Праздник душі, скажімо так. Мати хлопця пояснює, держдопомога здебільшого вся направлена на дітей-сиріт. Більше націлена, звісно, на спеціалізовані вот эти вот центри, дитячі дома. Звісно, мамам тяжело приходиться, тому що, помимо того, що дитина з проблемами, ще вона не може устроїтися нікуди працювати. Пенсія для інваліда мізерна, плюс постійні проблеми з пересуванням. Сьогодні родина Коновалових – одна з майже сотні сімей, що прийшли дивитися новорічну виставу. Благодійники організували її спеціально для сімей, де є дітки з обмеженими можливостями. Пані Наталя почала цим займатися, коли зрозуміла, наскільки проблема велика. Куди ми не звертаємося, вони кажуть, ми допомагаємо тим, хто знаходиться в інтернатах, в дитячих домах. А если ребенок воспитывается собственной семьей, то это проблема семьи у нас получается. И зачастую в таких семьях у нас остается одна мама, потому что папы бросают и уходят. И помощи от них мама не дожидается. Особливо незахищеними є підлітки з 14 до 18. Вони вже не діти та ще й не дорослі. Подарунки, організовані свята, оздоровлення – все проходить повз. Одна надія на благочинність. Полінка – одна з юних артисток, які дарують свято хворим. Каже, головна мета – аби в залі посміхалися і раділи. А сама вона стає часткою своєї ролі. Для мене це, якби, це життя. Я живу ролью. Я перевоплощаюся, чесно, в маленького Сантика. Кількагодинна програма для гарного настрою у розгарі. На обличчях присутніх щастя. Від уваги та опіки, яку звикли відчувати лише від батьків. З прийдешніми святами юних гостей вітають і Алевтина Варава, Андрій Райський та вся служба новин 9 каналу.